15-річна Єлизавета впевнено виграє у своїй суперниці. Вона вже давно на ти зі спортом. І з найпершого тренування зрозуміла – дзюдо – саме те, чим вона хоче займатися. Я займаюся 4 роки. Папа просто привів, мені подобалось, і я почала займатися. На шляху до перемоги не раз доводиться забувати, що ти тендітна дівчинка. Витримка та сміливість – ось головні складові вдалого поєдинку, впевнена Софія. Я думаю, що в мене все вийде, тому що я впевнено йду до своєї цілі. Найсильніших на татамі визначають у різних вікових категоріях. Учасницям від 10 до 15 років. За дотриманням правил слідкують суворі судді. Кажуть, змагання серед дівчат дуже видовищні. Сьогодні у нас в залі дзюдо дуже красиво, тому що украшають його наші дівчатки юні, наші чемпіонки. Ми, як судді, зі своєї сторони приложили всі зусилля для того, щоб суддійство було об'єктивним, правильним, щоб ні один дитина не пострадав. Всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка» пройшов в Дніпрі вже вчетверте. За словами віце-президента Федерації дзюдо України, президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайла Кошляка, українське дівоче дзюдо має великі перспективи. Дзюдо – це гибкий путь побіді, переводиться. Дівчатам дається можливість бути гибкими і проявляти свій характер. Турнір тривав близько 7 годин, а на татамі розіграли 26 комплектів нагород. 14 медалей завоювали юні дзюдоїстки Дніпропетровщини. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».